поінформованість. Тому мій обов'язок – інформувати, говорити, аналізувати. Задля єдності і незалежності. Середа, 1 листопада, 1343-й день анексії Криму. Час новин на АТР. В студії Маргарита Потапова. Оновлений український проєкт резолюції щодо прав людини в окупованому Криму вже отримав беззаперечну підтримку понад 3 десятків країн, які стали його співавторами. Про це заявив речник постійного представництва України при ООН Олег Ніколенко. Напередодні офіційний Київ вніс цей документ у 3-му комітеті Генеральної асамблеї ООН. І, як прогнозує український дипломат, голосування резолюції у комітеті відбудеться всередині листопада, а вже в грудні її винесуть на розгляд Генеральної асамблеї. Попередню Кримську резолюцію України ООН прийняла наприкінці минулого року переважною більшістю голосів. За виступили 70 країн-членів організації. Сьогодні у Нью-Йорку делегація України внесла до секретаріату 3-го комітету Генасамблеї проект оновленої резолюції по Криму. Наразі співавторами документа виступили 34 країни. І в ньому, зокрема, міститься вимога до Росії виконати рішення Міжнародного суду ООН щодо скасування заборони меджлісу кримськотатарського народу. Світ має більше дізнатися про переслідування російськими окупантами кримських татар. Це собі за мету ставить МЗС і запускає інформаційну кампанію «Criminals Bleeding». Про її старт напередодні заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. За його словами, поруч з оновленою резолюцією ООН по Криму, ця кампанія має стати ще одним потужним інструментом України на шляху деокупації Криму. Адже в центрі її уваги будуть долі кримчан, які з гідністю протистоять репресіям та утискам з боку російського окупаційного режиму. І першим в рамках цієї інформаційної кампанії свою історію розповів заступник глави Меджлісу Ахтем Чийгоз, звільнений після 3 років перебування у Сімферопольському СІЗО. Це кампанія для того, щоб показати, що реально відбувається на території окупованого Криму, де ніхто не почуває себе в безпеці, де арешт загрожує кожному, хто є проукраїнським, де заборонена освіта українською, де заборонений меджліс, де знову відбувається призов в злочинні російські збройні сили. Сьогодні до Криму їхати не варто. Громадська блокада повідомляє, що не працюватимуть переходи у Чонгарі, Каланчаку та Чаплинці. Все через російські антитерористичні навчання на адміністративній межі з окупованим півостровом. За інформацією активістів блокади, рух буде обмежено принаймні до обіду. Один український воїн загинув, ще 5 поранені. На фронті знову загострилася ситуація. Важкі бої точаться як на Донецькому, так і на Приморському напрямках. Бойовики гатять із мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. На Світлодарській дузі загинув грузинський доброволець, розвідник родом з Грузії із позивним Юрза Георгій Саралідзе. Він добровольцем воював за цілісність України. Найбільше поранених аж 3 поблизу Широкиного. Окупанти майже 2 години били зі 122-мм артилерії, мінометів калібру 120 мм, гранатометів та кулеметів по оборонцях Широкиного, що на Приморському напрямку. Наші воїни відповідали противнику із піхотного озброєння. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 17 разів порушили режим тиші. Сину Арсена Авакова Олександру сьогодні обиратимуть запобіжний захід. А минулу ніч нащадок міністра внутрішніх справ провів у слідчому ізоляторі. Напередодні Олександра Авакова у Києві затримали детективи НАБУ, а в його харківському помешканні провели обшуки. Сина міністра підозрюють у розкраданні державних 14,5 мільйонів гривень під час закупівлі МВС 2 роки тому тактичних рюкзаків для потреб АТО. Разом з Аваковим молодшим фігурантом цієї справи
справи став і колишній заступник його батька Сергій Чеботар. Вчора ввечері їм обом висунули підозри і доправили до Солом'янського райсуду для обрання запобіжного заходу. Однак детективи НАБУ спізнилися з клопотанням, і служителі Феміди вирішили призначити засідання на сьогоднішній ранок. Ми маємо право приймати клопотання до 18:00. Тобто на даний час, зараз уже 18:00, клопотання, яке вас цікавить безпосередньо, до суду не надходило. І цілком ймовірно, що до сина та екс-заступника Арсена Авакова у суді приєднається ще один фігурант так званої справи рюкзаків. Це керівник компанії, що, власне, виграла тендер МВС Володимир Литвин. Вчора його затримали у Харкові і вже мали привезти до Києва. Служба безпеки України затримала підозрювану в вбивстві свого полковника. Про це заявив очільник силового відомства Василь Грицак. За його словами, це жителька Донецька Юлія Просолова. І саме вона безпосередньо причетна до підриву автомобіля полковника СБУ Олександра Хараберюша в Маріуполі у березні цього року. Василь Грицак показав журналістам відео, на якому затримана закладає вибухівку в машину. А також розповів, що вона входила до Центру спецоперацій так званого Міністерства державної безпеки ДНР. Його координують і фінансують російські спецслужби. Просолову СБУ затримала в Одесі. Це Просолова Юлія Володимирівна. За виконання своєї роботи вона отримала, за попередніми даними, 15 тисяч американських доларів. Ця людина входила до так званого Центру спеціальних операцій, який діє під егідою МГБ ДНР. Хочу сказати, що цей центр очолює Євдокімов Василь Вікторович. Позивний символічно «Ленін». Центр координується і фінансується спецслужбами Російської Федерації. Совершила преступление в городе Мариуполь 31 марта, убийство полковника Александра СБУ. Теракт у Нью-Йорку. Вантажний пікап в'їхав у натовп. За попередніми даними загинуло 8 людей. Ще 11 зазнали поранень. Напад стався на Манхеттені, неподалік меморіалу Всесвітнього торгового центру. Невідомий наїхав на орендованій вантажівці на велосипедну доріжку на набережній річки Гудзон. Позбивав людей і врізався у шкільний автобус. Потім він вискочив з автівки із травматичною зброєю в руках. Поліцейські поранили нападника та затримали. Його особу вже встановлено. Це 29-річний Сайфулло Хабібулаєвич Саїпов. Він уродженець Узбекистану. Президент США Дональд Трамп заявив, що трагедія у Нью-Йорку схожа на атаку дуже хворої та несамовитої людини. За непідтвердженими даними, поліція знайшла у автівці свідчення причетності терориста до ІДІЛ. Один із поліцейських поранив нападника. Зараз він шпиталізований і під вартою. У нього вилучили пістолет для пейнтболу та невогнепальну зброю. І спираючись на ту інформацію, що вже є, ми можемо стверджувати, що це був акт тероризму. У Німеччині попередили масштабний теракт. Про це повідомив напередодні міністр внутрішніх справ цієї країни Томас де Мейзер. Готував теракт 19-річний сирієць. Його затримали на півночі Німеччини. За даними поліції, він планував застосувати вибухівку, щоб уразити якомога більше людей. Хімікати для створення бомби на дистанційному управлінні чоловік почав закуповувати у липні. За даними голови німецького МВС, загроза ісламістського тероризму Україні досі залишається високою. За нашими даними, молодик не був пов'язаний із жодною міжнародною терористичною організацією, але слідство ще може довести протилежне. Росія має бути покарана за агресію. Єльмі Умеров закликав європейців посилити тиск на Кремль і в жодному разі не знімати чи навіть полегшувати санкції. Заступник глави Меджлісу разом із своїм колегою Ахтемом Чийгозом виступили на засіданні 6-ї сесії парламентської асамблеї ЄС. Східні сусіди, що напередодні відбулася у Верховній Раді. Крым де-факто находится под юрисдикцией России. Я всегда подчеркиваю, когда говорю об этом де-факто,
потому что фактически там установлена российская власть. И такое впечатление, что эта власть не знакома с понятиями свобода и с понятиями права человека. У меня есть одна просьба к вам. Никогда, ни при каких обстоятельствах не снимайте с повестки дня этот вопрос. Криму не вистачає енергії. У цьому зізнався голова окупаційної влади півострова Сергій Аксьонов. Різке похолодання застало окупантів зненацька. Ставленик Кремля каже, на піку споживання кримцям не вистачатиме 200-300 мегаватт електрики. Зрештою, мешканцям півострова до відключень не звикати. Навіть після побудови і помпезного відкриття кількох енергомостів вони звикли до періодичної темряви і холоду в квартирах та пересувних генераторів на вулицях. Окупаційні військові частини підконтрольна Кремлю влада півострова обіцяє не відключати від енергопостачання. І на цьому це всі новини. Ефір на Заман продовжить програма «Саба» з Єлизаветою Цареградською. Залишайтеся з АТР.